досить багато незвичних порід тваринок. Зокрема, ми сьогодні проговоримо про сфінксів. Багато хто їх заводить, тому що має алергію на шерсть. Але потрібно пам'ятати, що цих тваринок обирати не лише, аби дбати про себе, а також треба дбати про них. І сьогодні з Іваном Івановичем будемо говорити про догляд за сфінксами і чим він відрізняється від звичайних порід котів. Доброго ранку! Доброго ранку! Отже, сфінкси. Як за ними дивитися? Сфінкси – це ті самі коти, як і наші звичайні коти. Єдине, що вони не мають шерсті. Так? Тобто вони лисі. Основний догляд полягає в тому, як захистити шкіру сфінкса. Тому що, якщо у звичайного нашого кота є захисна функція – це шерсть, так? Тобто і це і навколишнє середовище, тобто ультрафіолетові, бруд якісь там, пилюка, так? Холод. Холод, то, звісно, є шерстка. У сфінксів нічого немає. У сфінксів нічого немає, тому холодно. Як правило, у сфінксів температура тіла збільшена на півградуса, ніж у звичайних. Як правило, сфінксові потрібно обов'язково тепліші умови утримання. Так? Тобто, якщо ж прохолодно в квартирі менше 20 градусів, то обов'язково вдівати потрібно. Є спеціальні кофточки для котів. І, звісно, ми повинні контролювати, якщо це літо, повинні контролювати стан шкіри. Сфінкс ходить там на підвіконня, лягає і гріється на сонечку. Ультрафіолет може пошкодити його шкіру, тобто перепалити, так як ми з вами на морях раніше загорали. Тобто ультрафіолету дуже багато, де шкірка злазити. От, в принципі, пересихання шкірки у сфінкса від сонця може бути. Тому контроль не допускати, активно знаходиться на сонці. І, звісно, протирати шкіру, мити сфінкса зволожуючими кремами. Є шампуні, крема, бальзами для сфінксів. Так. Знаєте, преимущество у сфінксів є. На них видно блохи. Одразу. Так. І погано жити блохам на них, тому що їх видно, і зразу ж люди приймають ті чи інші міри для того, щоб поборотися з цими блохами. От. А в принципі, більше ніякого догляду особого. По харчуванні так само вони їдять, як і звичайні коти, тому треба... Головне, аби доглядати за шкірою. Так. Шкіра і щоб не було переохолодження або перегрів. Сфінкс – це дуже незвична тваринка на перший погляд, але, як виявляється, не так багато потрібно дотримуватись правил, аби вони залишались здоровими. Догляд за шкірою і, якщо потрібно, теплий одяг.